Розрахуватися з боргами за минулий період, не забувати щомісяця здавати по 300-400 гривень на миючі засоби. Такі повідомлення почала отримувати пані Тетяна у групі, де спілкуються батьки вихованців дитячого садка номер 9, який відвідує її дитина. Шановні батьки, здавайте, будь ласка, гроші. Кожен місяць 300-400 гривень на миючі засоби. Кожен місяць 300-400 гривень на миючі засоби? В групі 30 дітей скільки миючих засобів можна купити на цю суму? Купіть все, що потрібно, будь ласка. Шановні батьки, здаємо гроші. Збори були постійно, тобто постійно давалося до квитанції 20-25 гривень. Ну, то було, ну, по можливості. Ну, тобто, якщо хтось з батьків може, дає, не може, не дає. Потім уже почалося, там ви не дали 5 місяців, 4 місяці і тому подобне. Як ми перевели дитину в другу групу, в тому ж садочку, того, що його група була випускна, ми перевели в другу групу, там почалося вже 100 гривень. Ну, як вони казали, на квартал, а потім уже почалося в переписці здавання грошей по 300-400 гривень кожен місяць. До прикладу, від одного із батьків групи, де добровільно-примусово збирають по 400 гривень на місяць, у рік виходить 4800 гривень. І це тільки із однієї дитини, а їх зазвичай більше 25. Тобто більше 100 тисяч на рік збирають із групи дитячого садка, де побори є нормою. «Жіночко, ви не мені даєте?» От, ну, така була мамочка, мені відповідь написала, коли я запитала, що для чого давати, коли то все виділяється. «Жіночко, ви не мені даєте, і подивіться, яка швабра за місяць миття в садочку». Пані Тетяна каже, свою позицію змінювати не буде, і здавати кошти до дитячого садка так само відмовляється. Це все було для того, щоб довести батькам, що батьки кошти дають, розумієте? І коли я спілкуюся з іншими батьками з інших садочків, вони кажуть, що у нас не збирають гроші, на які потреби, нам все виділяють, ну, тобто це для них шок. А в нашому садочку батьки, теж є в переписці, мамочка одна написала, що в інших садочках ще й не такі суми збирають. Тобто, ну, що я возмущаюся. Юристи стверджують, жодні збори грошей у подібних ситуаціях є недопустимими. За те, щоб у навчальних закладах були нормальні умови, відповідає місцева влада, а не батьки, вихователі та вчителі. Жодних коштів ні дошкільні навчальні заклади, ні школи збирати не мають права. Це визначено Конституцією України як вищим законодавчим актом в Україні. Саме статтею 53, де зазначено, що освіта є безкоштовною. Крім того, рішення Конституційного суду від 4 березня 2004 року, даного роз'яснення 153 Конституції України, де зазначено, що не тільки одержання і здобуття освіти в навчальних закладах є безоплатними, але й забезпечення діяльності цих закладів теж є безоплатною. Тому будь-які збори, які є мотивованими, навіть ініційованими школами, садочками, є незаконними. Павло Мельник додає, будь-яке вимагання грошей є кримінально караним діянням. Діяльність шкіл і садочків повністю буде забезпечена матеріально державними коштами. І це можна перевірити через доступні інформаційні системи, які зараз існують, шляхом надання письмових запитів до міської ради або школи про надання інформації. Тому, якщо з вас намагаються отримати будь-які кошти, треба спочатку вияснити, чи є проблема в цих коштах, чи немає. Тоді з'ясовувати, чи необхідно якась допомога батьків, чи не потрібно. Юрист розповідає і про благодійні фонди, які часто утворюють при навчальних закладах. Для них мають бути спеціальні рахунки. Будь-які гроші налічні не можуть відбуватися, тільки безготівкові розрахунки. Якщо хтось з батьків бажає внести якийсь благодійний внесок, він, певно, по-перше, повинен бути спеціальний рахунок для цього внеску, і, відповідно, ці кошти повинні бути розподілені, і звітність по цих коштах теж має бути в школі або в садочку. Тому, в принципі, закон не забороняє вносити благодійні внески, але Конституція є вищу юридичну силу має і визначає, що така освіта є безкоштовною. Тут є інший аспект. В принципі, якщо ми аналізуємо благодійний внесок з точки зору, якщо моя дитина вчиться в школі, я вношу цей внесок, то, в принципі, я забезпечую цим внеском утримання цієї школи. То це вже по своїй суті не може вважатися, наприклад, благодійним внеском. Якби я, наприклад, я
вносив цей внесок на діяльність там, де моя дитина не вчиться, це є благодійний внесок в своїй суті. Фактом збирання грошей у дитячому садку в Мукачеві зацікавилася і прокуратура. Там кажуть, якщо провину винних доведуть, їм загрожує щонайменше штраф. Щонайбільше – обмеження волі до 3 років. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Досудове розслідування доручено здійснювати слідчому відділу Мукачевського міськвідділу поліції. Місцева прокуратура процесуально забезпечуватиме хід, контроль за ходом даного слідства. На освіту Мукачева щорічно виділяють чималі кошти, чому ж виникає додаткова потреба у зборі грошей у колах батьківських комітетів в управлінні освіти, не знають. У 2018 році ми купили миючих засобів для садочків і для дошкільних підрозділів на суму 673 тисячі гривень. Якщо говорити конкретно по 9-му садочку, то там було на 9-й садочок ми купили на 34 тисячі 200 гривень миючих засобів і іншого господарських, іншого товару. Що стосується конкретно 9-го садочку, то була переписка в групі батьків. Ми дуже добре знаємо, що на сьогоднішній день всі класи, батьки всіх класів, де їх діти, в групах, садочках, вони створили собі свої групи. І вони на своїх групах спілкуються один з одним, якісь такі спільні питання вирішують між собою, між батьками. І тому управління освіти не має змоги, правда, прослідкувати це все, то логічно. В управлінні освіти, молоді та спорту стверджують, що як і в минулому, так і в цьому році усі дитячі садки забезпечені необхідним. На 2019 рік, саме що стосується миючих засобів та господарських товарів, то у нас передбачено 730 тисяч гривень. На всі заклади дошкільної освіти. Якщо буде така потреба, це заклади дошкільної освіти фінансуються з міського бюджету і ніколи якихось у нас не було проблем. Що на сьогоднішній день кожний орган управління освіти має, я би сказала, достатньо коштів, які пропорційно розподіляються на кожен заклад освіти, чи дошкільний, чи загальної, середньої, і збори батьків, коштів із батьків є забороненими. У підсумку можна сказати, якщо вам надалі оголошують списки покупок, які необхідно зробити для навчального закладу, зокрема, якщо в переліку речей ті ж мийні засоби, на які виділили кошти з бюджету, переконайтеся у законності таких дій. Ну чим закінчиться історія поборів у ДНЗ номер 9, розкажемо у випусках новин по завершенню слідства правоохоронцями.